Добрий суботній вечір. В ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. Ми підбиваємо підсумки дня і спочатку коротко про головне. Бойовики закрили пункти пропуску. Люди, які прямували з тимчасово окупованої території, підтверджували, що така інформація є. Оповіщують жителів про те, як дотримуватися карантину. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місце скупчення людей. На території регіонального ландшафтного парку розквітли червонокнижні первоцвіти. Майже ще тиждень, можливо, може півтора тижні вже з'являться тут квіти. За минулу добу на Донеччині були зафіксовані 3 підозри на зараження коронавірусом. У 4 випадках лабораторні дослідження показали негативні результати. Наразі, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, коронавірус підтверджено у 1 жителя Донецької області. Загалом в Україні 41 лабораторно підтверджений випадок COVID-19, з них 3 летальні. Один пацієнт одужав та вже виписаний з лікарні. За добу було зафіксовано 15 нових випадків. Зараз у нас 12 700 ліжок в інфекційних лікарних відділеннях, 2300 інфекційних боксів, понад 300 реанімаційних ліжок в інфекційних стаціонарах. І в випадку, якщо коронавірусна інфекція буде поширюватись, то для лікування хворих із коронавірусною інфекцією будуть перепрофільовані інші відділення лікарень. Ми продовжуємо закупівлю тестів на COVID-19, засобів індивідуального захисту та необхідного обладнання для боротьби із вірусом. Відсьогодні бойовики закрили в'їзд-виїзд на тимчасово непідконтрольну територію України, щоб не допустити поширення вірусу COVID-19. Про це напередодні повідомив незаконний голова самозваної Донецької республіки Денис Пушилін. На пункті в'їзду-виїзду Майорське сьогодні немає черг, нема жодного автомобіля та не проходять люди. Нагадаю, вчора ввечері на сайті бойовиків з'явилася інформація про те, що пункти в'їзду-виїзду до так званої Донецької Народної Республіки з сьогоднішнього дня будуть закрити. Так вони борються з коронавірусною інфекцією. Люди, які прямували з тимчасово окупованої території, підтверджували, що така інформація є. Про таке рішення знають не всі українці. А ви чули про те, що там не пропускають? Ні. На сьогоднішнього дня, кажуть, туди можуть не пропустити. Як гадаєте, вас пропустять вас чи ні? А я не знаю, це я домой їду. З 8 ранку чергує Сергій на своєму автобусі. Чоловік підвозить пасажирів до нульового блокпосту. Каже, є люди, які перетнули лінію розмежування. Одна та сама мама з дитинкою, з коляскою, дуже багато сумок було. І оттуда один. Пішки, оттуда пішки прийшов, а туди нема ні транспорту, нічого. Там перекрито, там проїхати неможливо, тільки пішки на ту сторону. До сьогодні водій перевозив повний автобус з людьми. Зараз салон майже порожній, лише 3 пасажирів. На камери спілкуватися відмовились. Нагадаю, 16 березня контрольні пункти в'їзду-виїзду на Донеччині працюють в обмеженому режимі. Тимчасові обмеження означають те, що особи для того, щоб перетнути лінію розмежування з боку підконтрольної території, вони повинні мати місце постійної реєстрації на тимчасово окупованій території і навпаки, якщо слідують з тимчасово окупованої території, то повинні мати місце постійної реєстрації на підконтрольній території. Станом на 10-ту через КПВВ Майорське в бік тимчасово окупованої території пройшли 10 людей. За словами Заруднєва, назад вони не повернулися. Анастасія Славкова, Володимир Богун, новини на Суспільному. 13 машин Державної служби з надзвичайних ситуацій, обладнаних гучномовцями у Донецькій області та 5 у Луганській, щоденно виїжджатимуть на вулиці із закликом дотримуватись санітарно-гігієнічних норм. Як це відбувається, бачив мій колега Максим Бондарєв. Ось ця машина надзвичайників щоденно виїжджатиме до Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного і повідомлятиме мешканців про загрозу коронавірусу і профілактичні заходи, які необхідно здійснювати. Автівка оснащена гучномовцем. Радіус його дії понад 5 метрів. Всередині мікрофон, куди начитують текст. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місць скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски та зберігати дистанцію між людьми не менше ніж 2 метри. На зупинці повідомлення надзвичайників розуміють не всі. Самоізолюватись вдома теж не виходить. А її разом можна було зрозуміти, що вона говорить? Та я думаю, що він літає в повітрі, цей вірус. Як потребують, так і одягнуть. Вона не спасає.
Дело в том, что это не та маска. Мы вышли погулять, а что делать? Магазин, на базар. Мам, базар закрили. Що це таке? Рятувальники почали їздити вулицями Сєвєродонецька з 10 ранку. У середньому, за їх словами, на це витрачають до 3 годин. На черзі й інші міста. Проводимо інформування населення щодо розповсюдження коронавірусу. Вадим розповідає, їх роботу місцеві сприймають із зацікавленістю. Деякі люди достають мобільні телефони та починають знімати. До кожного чуть ли не під'їжджаємо на відстань 2 метрів та розповідаємо. Рятувальники будуть щоденно інформувати населення до спеціального розпорядження. Максим Бондарєв, Олександр Голенко. Новини на Суспільному. З десяток видів первоцвітів розцвіли на території регіонального ландшафтного парку Краматорський. Частина з них занесена до Червоної книги України. За словами наукового співробітника парку Олексія Погребняка, цвітіння розпочалося на півмісяці раніше, ніж зазвичай. Деякі з квітів показав журналістам Суспільного. На території ландшафтного парку – це єдиний кущ червонокнижної квітки під назвою «Сон чорніючий». На Донеччині квітку можна зустріти ще в 2 парках. Наразі рослина готується до цвітіння, каже співробітник парку Максим. Майже ще тиждень, можливо, може півтора тижні вже з'являться тут квіти. Вона досить така, має таке красиве забарвлення, такі в неї мохнаті, махрові такі квіти з'являються блакитного або навіть такого фіолетового кольору. Також на крейдових схилах ростуть гриби та їстівні водорості. Водорості, взагалі, там ми звикли, що вони у нас розповсюджені у воді, але вони можуть бути і на суші. От, у цьому випадку на крейді можна зустріти ось таку рослинку, вона називається насток, це водорість. Вона справжня водорість, вона росте у досить засушливих таких умовах, тут дуже мало вологи, зволоження майже відсутнє, але ця рослина, вона повністю їстівна. Ці квіти лимонно-жовтуватого кольору, зникаючий вид, занесені до Червоної книги. Ростуть на відкритих галявинах та схилах. Його чисельність скорочується, всюди скорочується за того, що дуже мало осталось місць пригодних для зростання цього виду. Щороку на території парку розпускаються зо 20 видів червонокнижних та регіонально рідкісних первоцвітів. Наразі зацвіла половина з них. За словами Олексія, цьогоріч на півмісяці раніше звичного терміну. Наприклад, такий вид, це фоновий вид, широко розповсюджений, як пщинка весняна. Ось перша квітка була зафіксована, розкрита 26 січня. В цьому році такого ніколи не було. Також наразі тут можна побачити цвітіння фіалки запашної та зірочок. Незабаром, за словами співробітників парку, на лісових та степових ділянках квітнутимуть тюльпани та рябчики. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному. І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора, бережіть себе і до зустрічі на UA Донбас.